На місцевих виборах 2020 у 137 освітніх закладах Дніпра розмістилися 288 дільничих виборчих комісій. Школа номер 118, що на лівому березі, одна з них. Тут же закінчують прибирання і дезінфекцію приміщень, готуючись до виходу учнів з канікул. Заняття розпочнуться вже наступного тижня. Після того, як в нашому закладі пройшли вибори, і після того, як виїхала комісія, ми почали обробку закладу. Технічний персонал обробляє у закладі підвіконня, панелі, всі меблі, які знаходяться в рекреації. В кабінеті, де працювала дільнича комісія, оброблено всі меблі, панелі і навіть попрасували штори. У міськраді кажуть, щоб відновити з понеділка роботу шкіл у звичайному режимі, працюють в темпі. Правда, на сьогодні лише 2/3 ДВК звільнили навчальні заклади. Роботи триватимуть і на вихідних. Однак, якщо комісії не встигнуть виїхати навіть до понеділка, це не завадить початку навчального процесу. 118-ту школу нині ретельно готують до роботи в умовах епідемії. Карантинні обмеження ніхто не скасовував, тож протиепідемічних правил дотримуватимуться, як і раніше. Всі школи, так як це, облаштовані санітайзерами. Є спеціальні дезактіни, якими обробляються підлога, панелі, ручки. І ми кажемо, на сьогоднішній день, якщо прописано, що кожного дня після освітнього процесу проводиться генеральне прибирання з використанням деззасобів, це проводиться. Навіть під час виборчого процесу кожні 2 години проводилось дезінфікування, а через 4 години проводилось вологе прибирання. Директорка закладу запевняє, прибирають ретельно, спеціальними розчинами. Технічні працівники змішують 400 грамів хлоровмісної речовини на 5 літрів води. Цього достатньо для знезараження. З батьками учнів тримають постійний зв'язок, інформуючи про підготовку школи до навчання вже з 2 листопада. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».